Дрижака заарештували. Миколаївський суд вирішив замкнути і не випускати навіть під заставу третього з губкомпанії, на яку, як на своїх гвалтівників та катів, вказала Ірина Крашкова. Мова про врадіївські події. Тим часом у селище приїхав щойно призначений міліційний очільник. Він і райвідділок повинен відбілити у найширшому розумінні того вислову і відшукати найнесамовитіших бунтарів, що той таки райвідділок руйнували. Місцеві, навчені багаторічним гірким досвідом існування за тамтешнім правоохоронним стандартом, відверто бояться початку репресій. Як обирають запобіжний захід? Знімати на камери суд не дозволив. Ці фото, зроблені народними депутатами, наразі єдині підтвердження того, що воліли побачити жителі Врадіївки майже дві доби. Чоловік за ґратами заарештований на 43 доби. Адвокат підозрюваного каже, це занадто. В матеріалах уголовного производства нет никаких доказательств, что мой подопечный скрывался от следствия суда. Он добровольно вчера приехал в прокуратуру Николаевской области. Я считаю, что применение денежного залога вполне би имело место. Із клопотанням про затримання прокуратура звернулася до суду після учорашнього упізнання. Євгена Дрижака та ще чотирьох схожих на нього чоловіків привезли до потерпілої просто у лікарню. Невістка Наталя пригадує, коли Ірина Крашкова зайшла у приміщення, де сиділи статисти, ледь не впала. Вона зразу очима зустрілася з ним. І він також дивився її очі. Дивився і посміхався з насмішкою. Для неї це було страшно. Вона не витримала, розплакалася і їй стало плохо. Їй заспокійливе зробили. Упізнання, кажуть у прокуратурі, наразі не єдина підстава для арешту Євгена Дрижака. У відомстві за майже тиждень розслідування нарешті визнали. Камери відеоспостереження, які працювали в райвідділку вночі, не можуть бути алібі. Адже о 23-й світло у фойє вимкнули, а вийти міліціонери могли із інших дверей. Тим часом на площі перед відділом міліції зранку лише зо два десятки людей. Сьогодні прийшли ті, у кого із цим місцем страшні спогади. Я засинаю, просинаюся з одним тим самим питанням: хто убив мою маму? Навіщо замордували мого брата, мою жінку? З глузду зійшла, воно ходить як дурочка, розумієте? Просто-напросто. Мене навіщо катували 9 суток у цьому райвідділку? Більшість жителів Врадіївки сьогодні воліють залишитися вдома. Я бачила в очах молоді дуже багато агресії. Тому ми, старики, боїмося просто туди йти. Там же всяке може, це бунт. Це найнастоящий бунт людський. Про штурм будівлі досі нагадують розбиті шибки та спалені вхідні двері. Правоохоронці розшукують тих, хто скоїв напад. Новопризначений керівник райвідділу засуджує дії юрби, але обіцяє не чинити репресій. Це обіцяв і губернатор області. Я вам даю слово, репресій не буде. Будуть законні рішення відносно осіб, які приступили закон. Люди, які просто стояли, слухали, скандували, до них ніяких проблем. До тих людей, які палили райвідділ, які пошкоджували майно, це карний злочин, і до них будуть вжити заходи впливу при наявності доказів їх провини. На площі відчора з'явилися намети з символіку політичних партій, а місцеві подейкують, завтра у Врадіївку масово звезуть людей. Через це на в'їзді в населений пункт стоять даївці, щоб не пропустити автобусів. Ольга Параскун, Сергій Осадчук, Сергій Голонюк, Миколаївщина, новини 2+2.